Зірвані дахи, понівечені фасади, повалені дерева та потрощені автівки. Вночі на Дніпропетровщині вирувала негода. Сильні зливи з грозою, шквальним вітром та градом. Які масштаби лиха та як долають наслідки буревію? Катерина Нічик готова розповісти. Вона є з нами на прямому зв'язку. Катю, вітаю тебе, розповідай. Вітаю, Марко. Зараз ми на одній із центральних вулиць міста. За моєю спиною можете бачити повалене дерево і таких у Дніпрі за цю ніч понад сотні. Зазначу, що перші повідомлення про наслідки негоди почали у місті з'являтися близько 9 години вечора. На вулиці Антоновича через зливу та сильний вітер почався деревопад, також обірвані лінії електропередач. А от на Калинові з новобудови просто на проїжджу частину падали будівельні матеріали. А на Володимира Великого на проїжджу частину впало дерево, воно повністю перекрило дорогу. Повалених дерев та гілок у місті, як я вже казала, понад сотня. Прибирати їх комунальники почали ще вночі і вже на ранок разом з рятувальниками більшу частину з них вдалося ліквідувати. Також рятувальники вже ліквідували 14 підтоплень проїжджої частини. Найбільшість з них були на вулиці Моніторній та Метробудівників, а ще на набережній Перемоги в районі Мерефо-Херсонського мосту. Комунальники продовжують прочищати дощоприймачі від нанесеного сміття та листя, а також роботи проводять на усіх вулицях міста. Працюють над ліквідацією наслідків негоди і енергетики, повідомляють про 86 обірваних ліній електропередач та понад 1500 пошкоджених трансформаторів. Без світла нині лишаються 66 тисяч осель у понад 150 населених пунктів області, а повернути електроенергію змогли вже 19 тисячах абонентів. Роботи тривають, обіцяють відновити повністю електропостачання впродовж цього дня, а тим часом синоптики попереджають про нову хвилю негоди. Кажуть, що рівень небезпеки нині жовтий. Та оголосили у Дніпрі та області штормове попередження. Очікують знову грози та сильний вітер. На цьому поки що вся інформація. Марко. Катю, дякую тобі. Це була наша кореспондентка Катерина Нічик, яка розповіла про наслідки негоди у Дніпрі.